На ділянках Каховського водосховища виявляють боєприпаси. Після того, як окупанти підірвали греблю Каховської ГЕС, чимало вибухівки потрапило у Чорне море. Через дії країни-агресорки українські водойми забруднені мінами та нерозірваними снарядами. З ними працюють водолази-сапери. Наступний наш сюжет про Тетяну Мордач, першу в Україні жінку, яка не тільки здобула фах водолаза, а й взялася опановувати підводне розмінування. Днями вона завершить навчання і почне працювати. Ризик і небезпека – з цим асоціюється робота водолаза. Професія цікава, професія, яка потребує особливої мужності, тому що не кожна людина може зануритися під воду і виконувати якісь роботи. Аби навчатися підводної справи, є обмеження лише за віком. 18 років мінімум і 40 років максимум. Втім, вперше у водолазному центрі навчається жінка. Дуже хотіла випробувати себе в ролі водолазу. Мені дуже сильно подобалося. Я з дитинства полюбляла плавати в водоймах, занурюватися на глибини. Ставок, що надихнув Тетяну на майбутню кар'єру у мальовничому селі Бондурівка на Вінниччині. Де родилася і де проживають мої батьки, молодша сестра, яка також пішла по стопам своєї старшої сестри. Зараз вона навчається у військовому ліцеї. Там є мій улюблений ставок. Кілька років дівчина працювала рятувальницею. Тепер здобуває інші навички. Навчається на водолаза-сапера. Зав'язуємо сигнальний кінець, по якому будуть працювати, виконувати команди сам робочий водолаз. А ми зверху будемо їх дублювати. Усупереч жіночим прагненням, у цій професії дівчина додає собі вагу. Мені потрібно десь 7 кілограм, 7-8 кілограм на мою вагу грузів, щоб відрегулювати плавучість і виставити її на ноль. Підготовка до занурення ретельна та вже звична, відпрацьована. Водолаз готовий до спуску. Тиск 105. Однак не кожного зарахують у студенти-водолази. Спочатку перевірка барокамерою. Майбутній водолаз або лягає, або сідає, як йому зручно. Потім ми зачиняємо за ним люк. І за допомогою трубопроводів вентилів починаємо піднімати тиск всередині цієї барокамери. Ми використовуємо глибину 20 метрів. Який же ти водолаз, якщо ти барокамери боїшся, що з тобою тоді ж під водою робити? Тим часом студенти на дні басейну, а інструктор контролює виконання завдання на екрані. Так, а зараз що відбувається? Приступають до островки боєприпасу за допомогою спеціального кінця, спеціальної обв'язки. Вони зараз обв'яжуть його, розтягнуть, постібнуть парашут і за допомогою нього піднімуть його. На березі водолаза обов'язково страхує колега. Один раз питаю, чи все в нього добре. Він відповідає, один раз все добре. Боєприпас студенти успішно підняли на поверхню. Навідмінно відпрацювали. Тетяна розповідає про складнощі, з якими довелося стикнутися. Саме найскладніше це для кожного водолаза – це паніка. Її потрібно якось собі її вгамувати і дихати полегшено, не хвилюватися під водою. Найбільша відмінність басейну та реальних водойм – це прозорість води. Тож навчаються також працювати всліпу. В Тані все прекрасно виходить, вона дає стимул хлопцям. Вона навпаки, камінь, давайте саме важке, я зроблю, я впораюся, а ви дивіться на мене і за мною підтягуйтеся. Спочатку, звичайно, здивувалися, що в нас дівчина буде працювати, в подальшому виконуємо все на однаковому рівні. Ми знаємо, що в нас Тетяна дуже молодець. Після навчання дівчина повернеться на Вінниччину, але плани її більш далекоглядні. Надалі будемо розміновувати наш Крим. Юлія Зайцева, Олександр Фечун, телеканал «Інтер», подробиці, марафон «Єдині новини».